Діти, юніори, молодь – вони змагаються за право представляти Миколаївщину на чемпіонатах України. Ці зимові змагання щорічні. Беруть участь команди міста Миколаєва, Вознесенська, Южноукраїнська. З міста Миколаєва три дитячі спортивні школи. Ну, як завжди, вільний стиль, спина, батерфляй, брас – це такі види стилі плавання. Але дистанції 50 метрів, 100, 200, 400, 800 метрів – вільний стиль. Такі от дистанції наші діти будуть плавати на цих змаганнях. Суддівська бригада слідкує за правильністю виконання стилів. Кроме фіксації времени, судді смотрять за технікою плавання. Окрім фіксації часу, судді дивляться за технікою плавання. Порушення техніки є причиною дискваліфікації спортсмена. Тому ми суворо за цим стежимо. За правильністю плавання, за правильністю виконання поворотів. Тобто це досить серйозний вид спорту. Івченко Богдан, 31-40. Барсков Савелій, 30-93. Вік та досвід у спортсменів різний. Я займаюся майже рік. Складно не було складно, тому що я себе вже налаштував з старту. І проплив, я думаю, добре. Серед учасників є й дівчата. Результати 4-го розділу. Галюк Ганець, 36-65. Фадієва Оксана, 33-13. Кударацька Анна, 33-56. Тенченка Дар'я, 34-17. Мені сьогодні було не дуже важко. Я вважаю, що потрібно такі змагання влаштовувати, щоб діти змогли показати результати краще, ніж в них були. 12-річний Максим Власенко займається плаванням 6 років. Сьогодні ставить перед собою мету – потрапити на всеукраїнські змагання. Хочу прославитись на всю країну, щоб мої батьки пишалися мною. Підтримати сина прийшла мати Максима. Я все время дуже хвилююсь, у мене постійно трясуться руки. Я постійно дуже хвилююсь, у мене постійно тремтять руки. Скільки років вже ходимо. Тобто це дуже хвилююче, я хвилююся сама. І радію, коли результати поліпшуються. Йому подобається ось захват і позитивні емоції тільки. Переможців цього чемпіонату розділять на три групи, які в подальшому представлятимуть Миколаївську область на чемпіонатах України. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.